Починаємо етап навчання читанню тексту. Ти працюєш з текстом, який ти виписав в зошит для текстів. Диктор читає текст та робить ритмічні паузи між словами. Ти олівцем малюєш в цьому місці вертикальну коротеньку риску. Це буде ритмічна риска. Потім, читаючи, ти в цьому місці робиш паузу, рахуєш до 2 мовчки та продовжуєш читання до наступної ритмічної риски. Кома, крапка тощо – це сигнал до такої ж ритмічної паузи, але робити біля них риску не треба. Пауза, яку робить диктор, триває достатньо, щоб ти міг повторювати прочитане з тією ж інтонацією, як це робить диктор. Прочитай після диктора текст 5 разів. Коли ти впевнений в правильності свого читання після диктора, почни читати перед диктором. На паузу не натискати. Якщо все виходить бездоганно, текст ти підкорив. До роботи. Нагадую, що працювати треба із тим текстом, який виписаний, а не той, який в книжці. Починаємо. On est dans quelle classe? Au collège, le jour de la rentrée. Mehdi, tu es dans quelle classe? Léo. Léo. Je ne sais pas. Je regarde la liste. Je suis en 5e A. Et toi? Mehdi. Moi? Je suis en 5e B. C'est trop bête. On n'est plus ensemble. Léo. C'est une blague. Ce n'est pas vrai. Ils ne savent pas faire les listes ou quoi? Alex. Alors, les garçons, ça va? Mais qu'est-ce qu'il y a? Léo, tu as l'air triste. Léo. Je ne suis pas triste. Je suis en colère. Mehdi. Il y a un problème. Léo est en 5e A. Et moi, je suis en 5e B. Marie. C'est bête, ça. Mais il y a des gens sympas dans la 5e A. Alex, par exemple, tu sais, pour Alex et moi, c'est la même chose. Moi, je suis en 5e B
Et Alex en cinquième A. Et voilà.